справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода» і з вами Тетяна Скиба. 17 лютого шановується пам'ять преподобного Миколи Студійського. Цей день вважається одним із найхолодніших у лютому. У народі казали, що йому притаманні сильні морози та сніг. Про це свідчить і прикмета. На Миколи Студенного снігу навалить гору. Втім, якою буде погода 17 лютого у місті та області, дізнаємося зараз. По області хмарно з проясненнями. Вночі невеликий мокрий сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Температура вночі від 3 до 8 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Прогноз погоди на 17 лютого. Місто. Хмарно з проясненнями, вночі невеликий мокрий сніг. Вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиться, температура повітря вночі 4-6 градусів морозу. Вдень від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. Також хочу передати привіт своїй бабці, дідусеві, села Конюхи. З того лютого у всьому світі відзначають День спонтанного прояву доброти. Вважається, що цього дня слід бути не просто добрими, а робити добрі вчинки безкорисно. Тож бажаю вам цього дня випромінювати тільки добро. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.